Час благодійності представників черкаської влади, бізнесу та мистецтва цього тижня збере 5-й благодійний бал. Організатор світського заходу – благодійниця Анна Харченко. Кульмінаційною подією балу обіцяє стати аукціон. З молотка підуть 16 лотів. Останній благодійний аукціон зібрав понад 45 тисяч гривень. Ці кошти фонд витратив на потреби дітей-сиріт. На що спрямують гроші, зібрані цьогоріч, знає Марина Лук'яненко. Найуспішнішим був 4-й бал. 2011-го на аукціоні виручили рекордну суму. Тоді благодійники виклали з кишень понад 45 тисяч гривень. Гроші витратили на потреби малюків, від яких відмовилися батьки, та реабілітацію людей із особливими потребами. Нещедрими на благодійність черкасці були 2010-го. На 3-му аукціоні вторгували лише 10 тисяч. Завдяки цим коштам допомогли дітям Придніпровського терцентру. Цьогоріч організатори збиратимуть для дітей із особливими потребами з малозабезпечених сімей. Один із проєктів, на який ми будемо збирати кошти, це проєкт арт-терапії для онкохворих дітей, з якими будуть займатися, проводити майстер-класи лікарняні клоуни. Власне, їм потрібно практично постійно фінансування. Це і різноманітні витратні матеріали, тому що всякі арт-терапія, всякі такі практики вимагають дуже багато витратних матеріалів постійно. На аукціон виставлять 16 робіт. Особливістю цьогорічної добірки лотів є те, що майстри створювали їх спеціально для аукціону. Це полотна іменитих художників з Черкас та Києва – Тетяни Черевань, Сергія Козаченка, Олени Руднєвої, Ольги Сокуренко, Івана Колісника. Є також кілька дитячих полотен. Роботи скульптора Сашка Довінського, фотохудожниці Ольги Степан'ян та Оленчиної майстерні. 13-й лот – лот «Джокер». Його продаватимуть у чорній скринці. Розважатимуть гостей доброчинного вечора. Вчора бальники з лілеї, вихованці школи танго «Дель Коразон» та черкаси «Джаз Квінтет». Бал відбудеться вже цього четверга о 18:00 у ресторані «Государь». Марина Лук'яненко, Роман Буша, Віка новини.